Що радий бачити і чути. Вітаю, вітаю, також радий тебе бачити. Отже, Саш, розкажи, будь ласка, про ситуацію саме на тій ділянці, де ти зараз перебуваєш, оскільки ми всі зараз своєю увагою, в першу чергу, правильно чи неправильно, але в напрямку Авдіївського напрямку, так само на Донеччині. А що стосується того місця, де ти перебуваєш? Наскільки інтенсивні бої є? Чи дійсно використовує ворог авіаційну компоненту засобів ураження? Та ну те, що в першу чергу те, що хотілося би сказати, що в плані авіації змінилось використання засобів ворогом. Якщо, наприклад, восени ворог використовував здебільшого гелікоптери з накерованими снарядами типу НУРС, то зараз їх майже не використовує ворог. Здебільшого використовуються літаки з першових авіаційних бомб. І в цьому зміна. Як мене чутно? Чути добре, Саш, трішки картинка затримується. Олександр Мамай, боєць гвардії наступу з нами, в польових умовах вмикається. Зараз просто поблизу позиції, так розумію, перебуває. Якщо можна, далі продовжуємо. Так, безпосередньо так, з Серебрянського лісництва вмикаюсь, тому вибачайте за інтернет. Отож, хотілося б сказати, що дійсно більше використовуються літаки з кабами ворожі, з авіабомбами, меншою мірою гелікоптери. Далі, в Серебрянському лісі відбулася певний час назад, не так давно, ротація ворожих військ. Про деталі не буду, але загалом можна сказати, що ворог сюди завів інші підрозділи, а ті підрозділи, які були виснажені, він їх звідси забрав. І як по перехопленнях, так і загалом по тактиці відчувається, і ми знаємо точно, що ворог, він має дуже низький моральний рівень серед бійців рядового складу, ну і офіцерського середнього також. Тому що вони впираються лобом тут в Серебрянському лісі, розуміння, що далі робити. Маємо перебої зі зв'язком. Так, Сашо, ще так, раз, будь ласка, кілька секунд. Так, як наші підрозділи, так і сусідні підрозділи систематично ворога знищують в першу чергу артилерійським вогнем, касетні використовують боєприпаси, дрони камікадзе, скиди. І за рахунок цього досить багато втрат серед ворогів наших, через це моральний низький стан у них. Якщо говорити про тактику, тактика особливо не змінюється, але інтенсивність якихось штурмів чи таких розвідок боєм, вона зменшилася порівняно з тим, що було там місяць-два. Так, ми продовжуємо нашу розмову з Олександром Мамаєм. Отже, далі, стосовно моральної складової, Сашо, якщо чуєш нас, чи якось впливає от взяття нашої Авдіївки російським окупаційним військом на їхній моральний стан? Тому що ми от спілкуємося з експертами стосовно політичної складової, що начебто це має народець російський якось згрупувати, консолідувати. А що стосовно військових, які втрати там несли чималі, я так розумію, продовжують нести також? Не сказав би, що це якимось чином прямо пов'язані процеси. Те, що відбувалося найближчим усі дні і відбувається в Авдіївці, це, звісно, може там якось допомогти російським політтехнологам якісь придумувати аргументи щодо мобілізаційних якихось там процесів. Так? Але те, що відбувається на фронті, воно відбувається на фронті на кожній ділянці фронту по-своєму. І ті бійці, ті військові злочинці, точніше, да, російські, які перебувають тут на Луганському напрямку біля Кремінної, у них свої є проблеми, і їм по великому рахунку чхати, що відбувається на Авдіївці, тому що вони тут несуть дійсно серйозні втрати. І в першу чергу за рахунок збільшення технологічності нашої української армії, наших підрозділів, які тут на Луганському напрямку. Я б не сказав би, що це пов'язані процеси, я б не сказав би, що це якось замотивує російських окупантів тут на Луганському напрямку через події в Авдіївці. Чи змінюється якось їхня технічна складова, чи продовжується тактика атак малими бойовими групами, саме особовим складом, чи все ж таки використовують і бронетехніку на твоєму напрямку?
Якщо ми говоримо про серебрянське лісництво, то тут використання бронетехніки противника, воно дуже обмежене, тому що неможливо використовувати якісь колони бронетранспортерів чи, наприклад, танкові якісь з'єднання для того, щоб долати оборонні наші рубежі в серебрянському лісництві. Адже це дерева, це ландшафт, який не дозволяє просто це робити. Плюс до того, це все гарно видно, підступи навіть ворожі з дронів, це і нічні дрони, і денні дрони, так само, як і ворога. Тому використання бронетехніки тут дуже обмежене. Так само, зрештою, як і використання бронетехніки з нашого боку, дуже обмежене. Я чого запитую, от нашого Саші Мамая є свій Фейсбук, де багато цікавої інформації, закликаємо підписатися. Бачив допис, де написано про те, що саме в цьому лісництві останнім часом настільки масово використовується артилерія, що орієнтиром стають два поруч стоячі дерева, так? Наскільки змінився ландшафт, от якраз таке в цьому масиві? Так, це такий був у мене в Фейсбуці жарт про те, що дійсно два дерева можуть навіть в лісі стати орієнтиром після того, як квадратами випалюються тут території. Восени ворог активно дуже випалював квадратами серебрянський ліс, але, напевно, вони зрозуміли через якийсь час, що неможливо спалити величезний просто ліс. Це просто нереально. Тим більше ніякої засухи ж не було восени. Тому вони попалили квадратами і на цьому заспокоїлися. Біля безпосередньо наших позицій також було не одне вогнище. Особисто бігав, гасив, щоб воно не розрослося. Але це такі побутові рутинні справи. Якщо говорити про тактику і про якийсь серйозний рівень тактичний чи оперативно-тактичний, то насправді так, ворог використовує дуже активно ствольну артилерію, дуже активно використовуються 120-мм міномети. Також ворог використовує, як я вже говорив, каби. Використовують також касетні боєприпаси, але меншою мірою. Все-таки ми використовуємо більше касетні боєприпаси. Завдяки подякуємо західним партнерам, тут велика їм подяка за це. І також, якщо говорити про штурмові групи, то як таких штурмів їх набагато стало менше, порівняно з попередніми місяцями. Але ворог все одно промацує, і там, де з'являється якась слабинка, на думку ворога, він починає посилати невеликі групи, там рівня відділення, максимум взвод. Поговорили трішечки про осінь і про те, що не було тоді засухи, тому запитаю про погоду нині. Наскільки вона впливає на ведення бойових дій просто тут і зараз? Чи зараз спостерігається якась багнюка, так, яка також заважає веденню бойових дій? Територія Серебрянського лісництва, вона має певну специфіку. Якщо тут йдуть дощі, то по цих дорогах, які є абсолютно бездоріжжям, абсолютно ґрунтовими, просто колісна техніка не може проїхати. Яка б вона не була, чи це позашляховик, чи це супер якийсь там 6х6, навіть буде колісний транспортний засіб, він не проїде і дуже часто застрягає. Тому використовуються транспортні засоби. Якщо колісна застрягає, використовуємо гусениці, щоб витягнули колісну техніку, це використовують так само і вороги, тому що нічого іншого також не відбувається на тій стороні лісу. Також, коли розмокає дорога, колісна техніка майже не може проїхати. Якщо, наприклад, береться морозець, то тоді вже колісна техніка також рухається більш-менш впевнено. Конкретно зараз пішов сніжок, така казкова погода, але ця казка, вона така не зовсім весела. З присмаком війни, звісно ж, в першу чергу. Олександре, і наостанок, от в контексті цієї негоди, такої багнюки, як із евакуацією поранених? З нашого боку, так, в першу чергу? І, звісно ж, з боку ворога, можливо, якась інформація через перехоплення є? Чи забирають вони своїх 300, чи все ж таки залишають гинути на позиціях? Там, де в них є можливість, то мається забрати 300. Тіла вони своїх 200-х зазвичай не забирають, тому що вони розуміють, що це для них теж буде дуже ризиковано. Але будемо відверті, не будемо також спотворювати інформацію, своїх 300-х вони намагаються забирати. Дякую за інформацію. Олександр Мамай, Сашо, дякую, що долучився. Ведучий журналіст «Апостроф ТІВІ», а нині наш захисник, боєць гвардії наступу, який зараз боронить всі хвилини нас усіх в тилу, за що неймовірно йому вдячні. Дякую ще раз. Дякую.